Жахливий сморід, особливо влітку. За дверима цієї квартири 50-річна пані Лариса вже 5 років складає побутові відходи і не погоджується з ними розставатися. Ні пускають, ні запускають, ні випускають, ні приймають нікого. Ото зробив, зробила собі такий хлам офігенний і все. Воду перекрили, вона виливає мочу сюди прямо з дверей. Її вважала хворою, за словами сусідів, навіть власна мати. Тому не випускала з будинку. 5 років тому Ларисину маму поховали за державний кошт. З того часу в помешканні потроху вимикають комунальні послуги за несплату. А жінка тим часом накопичує сміття, яке збирає по контейнерам міста. Якщо це больний чоловік, у нього буває все добре. А потім вдруг, видите, вона бросається драться і все. Не знаю, больницю немає. Обращалася везде. И к мэру города, и эту нашу санэпидемстанцию. Санэпидемстанция сказала, уже не работает, этим не занимается. А мэр города меня послал в суд. Скажите, пожалуйста, с кем я буду судиться? С больным человеком? Численні скарги вимусили комунальників ужити заходів. Проте процедура грубо порушена, кажуть юристи. Фактично, заступник мера та прибиральники просто вдерлися в оселю містянки. Діє закон о жилищно-коммунальных услугах, которым статтею 17 предусмотрено право и возможность принудительного входа в жилье в случае каких-либо необходимых действий по ликвидации аварий или каких-либо последствий таких аварий. В данном случае, в общем-то, руководствуясь этой статьей, можно заходить в жилье, однако должен соблюден быть порядок доступа к жилью. При этом доступ производится комиссионно, в обязательном присутствии представителя полиции, а также соседей жилищно-эксплуатационной организации. Не было навіть представника полиции. Пані Лариса під час примусового прибирання втекла від охоронця заступника мера, який її тримав. Вона навряд чи подасть до суду. Ця жінка і досі повноправна громадянка України. Довідки про психічні розлади в неї нема. Просто так визвати психіатричну бригаду, тому що я или вы так хотите, нельзя. Но если человек нарушает общественные нормы, нормы социального поведения, есть абсолютно общий для всех закон, нужно обращаться в правоохранительные органы. Существует закон про психиатричную допомогу, который позволяет при наличии решения суда госпитализировать любого человека, даже в том случае, если он не считает себя психически больным. Подібна поведінка, психічний розлад, який вимагає лікування у стаціонарі. У людини порушується світосприйняття. Якісь предмети вона щиро вважає необхідними для життя і не може просто викидати. Фахова лікарняна допомога може покращити стан хворого за декілька місяців, та для неї потрібно рішення суду. В мерії кажуть, що передали інформацію в департамент соціального захисту, але і там навряд чи зарадять ситуації. К сожалению, других методов справиться с этой проблемой не существует. Человек, который здесь проживает, он, судя по всему, обладает психическим расстройством, которое называется как патологическое собирание. Эта женщина на протяжении там, последних 5 лет стаскивала весь мусор со всех контейнерных баков к себе в квартиру. Жильцы от этого, ну, мягко говоря, страдали. Даже находясь здесь, вы ощущаете запах. За останній рік у Дніпрі це вже 5-й випадок, коли довелося силою прибирати в оселях сучасних плюшкінів, колекціонерів сміття, проти яких оточуючим майже безсилля в руслі закону. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9-го каналу.